Притча про недобиток життя – час для Бога. Одного разу якась молодиця пояснювала співрозмовнику, що поки вона молода, хоче пожити в світі і багато досягнути. А коли буде старенька, як і бабці, що ходять в церкву, тоді й вона буде ходити до церкви. А зараз недільне богослужіння забирає в неї багато часу. Паламар, що проходив поблизу, взяв зі столу молодої дами склянку соку, яку вона собі замовила. Випив його, залишивши на дні трошки соку, і запропонував: «Допийте це, будь ласка». Дама розсердилася: «Що за дурні жарти? Чому я маю це допивати після вас?» «Тому що ви те саме пропонуєте Богові. Поки молоді, сильні, здорові, ви хочете жити своє задоволення. А решта часу, який вам не потрібен, хочете віддати Богові. Але я боюся, що Господь, так як і ви, не буде допивати того, що залишилося. Дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне». Йоанна 6:27.